В Україні повноцінно запрацював національний кешбек. Це державний проєкт, який стимулюватиме продаж українських товарів, а покупці за це отримуватимуть кешбек, тобто повернення частини коштів за придбану продукцію. Національний кешбек спрямований на те, щоб популяризувати і збільшити попит на українські, на місцеві товари, оскільки вони не є першочерговими часто в кошику наших споживачів, тому вище зазначена програма якраз і спонукає споживача купувати місцеве. За тестовий період до програми вже долучилось 26 виробників з Рівненщини та 37 мережевих закладів. Встигли скористатися послугою і покупці. Ми зараз живемо в такий час нелегкий, і нам потрібно підтримати Україну, економіку України, і треба купувати українські товари. Знає про національний кешбек і Світлана. Зараз активно моніторить інформацію про нову програму. Не користуюся, але розглядала таку можливість і, може, в подальшому буду займатися цим і користуватися. Треба ще промоніторити, зробити якусь аналітику, і після цього буду приймати рішення. Так, я вважаю за потрібне розвивати нашу економіку, підтримувати її, тому що по-іншому ніяк. Хто ж, як не ми, українці, будемо піднімати нашу економіку? В межах цієї програми громадяни можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів. Наразі в програмі беруть участь 11 банків. Ця програма для українського виробника є основною, оскільки вона допомагає підсвітити, а й стати першочерговим в купівельному кошику споживача. Це перше, 40% всіх податків від виробленої продукції сплачується в бюджет. Тобто, збільшуючи якраз кількість проданої продукції, ми збільшуємо надходження в бюджет. Збільшуємо надходження в бюджет, піднімаємо економіку. Збільшення випущеної продукції – це, відповідно, розвиток підприємства. Щоб долучитися до національного кешбеку, потрібно зайти в мобільний застосунок «Дія» в розділ «Сервіси» та обрати відповідну програму. Далі сервіс запропонує перелік банків для відкриття картки. Якщо картка вже є, то в застосунку треба буде її обрати. Для того, щоб перевірити, чи нараховується кешбек по будь-якому продукту, який знаходиться в магазині, будь-який покупець через «Дію» може просканувати і перевірити. Для цього потрібно що? Зайти в «Дію», зайти в розділ «Сервіси», національний кешбек натиснути. Внизу є така, ось, до речі, відразу вказано, скільки кешбеку вже нараховано. У мене там «Фора», «Фозі», «Сільпо». Суми після 20-го числа будуть ці кошти зараховані на карту. Для того, щоб перевірити, нажимаємо ось цю кнопочку, з'являється щитувач штрих-кодів, беремо будь-який товар, наводимо на штрих-код і відразу з'являється повідомлення. За товар нараховується кешбек. І так можна перевірити будь-який товар, який знаходиться на полицях магазину. На наступний день після придбання товарів у «Дії» оновлюватиметься баланс накопиченого кешбеку. Однак це віртуальний рахунок, як бонусні бали. Уряд переказуватиме гроші на картку, зроблену в Україні, до 20-го числа наступного місяця. Тобто, якщо здійснити купівлю 19 вересня, то кешбек прийде на картку лише 20 жовтня. Ілля Томашевський, новини Рівного.